Вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Вересень – це той період, коли питання освіти набирає особливої ваги. Ця тема стає актуальним, тому що починається новий навчальний рік у школах та вишах. Про аграрну освіту ми поговоримо сьогодні в нашій студії. У нас в гостях Ірина Синявська, директор науково-методичного центру інформаційно-аналітичного забезпечення діяльності вищих навчальних закладів «Агроосвіта». Я вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. І дійсно, починаючи про агроосвіту, хотілося б зрозуміти, якою є на сьогодні агроосвіта, які проблемні аспекти і з чим на сьогодні, з чим ми починаємо новий навчальний рік. Я перш за все хочу сказати, що агроосвіта – це одна із найпотужніших галузевих освіт, яку має сьогодні Україна. І оскільки аграрний сектор заявив про себе як про локомотив української економіки, то базою цього локомотиву або української економіки, безперечно, має бути аграрна освіта. 250 тисяч студентів сіли за парти сьогодні. Це ваш здобуток цього року. Майже 20 тисяч науково-педагогічних працівників. Ми готові до початку навчального року, розроблені галузеві стандарти, всі заклади ліцензовані. Дуже успішно, на наш погляд, пройшов прийом цьогорічний у вищі навчальні заклади Міністерства аграрної політики і продовольства. Тому я з впевненістю хочу сказати, що аграрна освіта стартує з позитивом, з великою надією на те, що рано чи пізно, але в Україні кваліфіковані і конкурентно здатні фахівці справді будуть потрібні. Якщо говорити, відштовхуючись від ваших слів, як про аграрну освіту, як локомотив загалом, яка має надалі стати і локомотивом і української освіти, на що сьогодні робляться основні ставки, на що спирається сьогодні агроосвіта і чи можна взагалі говорити про престижність цієї освіти в Україні? Адже ми знаємо, що, власне, не зовсім останнім часом чути про фахівців, про те, чим займається аграрна наука загалом і аграрна освіта. От що ви сьогодні, можливо, ви сьогодні нам зовсім інше скажете і поясните нашим глядачам, що насправді відбувається в цій сфері? Безперечно, існують проблеми, як і у всій системі освіти. Знаєте, оцю поговірку, коли кажуть, що в гарячому казані холодного місця не буває. Так само і аграрна освіта на теренах освітянського простору має ті самі проблеми, які мають і інші освітянські заклади. Але і ще у кінці 2011 року уряд схвалив концепцію реформування аграрної освіти і науки, і наразі йде процес цього реформування. В чому суть реформи? Це, перш за все, інтеграція освіти, науки і виробництва. Тобто дати фахівця конкурентно здатного, без серйозної практичної підготовки на базі передових, я б сказала, аграрних підприємств із залученням новітніх наукових досягнень практично неможливо. Тому ми дуже детально працюємо зараз над, спільно з роботодавцями, до речі, і з товаровиробниками над опрацюванням галузевих стандартів, посібників, підручників, практичних лабораторних робіт і все тобто, більше практично залучаємо. Десь можна сказати, що розпочинати потрібно цю роботу зовсім з чистого листка. Адже якщо говорити на той стан, в якому на сьогодні перебуває село і загалом аграрний сектор, то, напевно, і наука десь відставала від тих потреб. Сьогодні потрібно це все розпочинати. І чи можна говорити загалом про комплексний початок? Адже відновлення аграрного сектора загалом і, відповідно, відновлення за потребами аграрного сектора аграрної науки і освіти. Безперечно. Але сказати про те, що аграрна система або аграрна галузь відстає, не можна. Ми сьогодні виходимо на дуже гарні показники в світі. Ми займаємо перші місця по експорту продукції. В п'ятірку кращих аграрних держав світу війшли. І сьогодні треба говорити про те, щоб товаровиробник був зацікавлений у підготовці, власне, вітчизняного фахівця. На жаль, не відбувалося цього останні роки. Товаровиробники, як правило, були зорієнтовані на отримання швидких грошей і зовсім не на підготовку, ну, скажімо, гуманітарної бази для тобто розвитку виробництва. Прийти, зробити продукцію і на цьому завершити. І завершити. Роботу. Мало того, ми маємо дуже неприємні речі, коли товаровиробники завозять фахівців із Філіппін, наприклад. Це в той час, коли аграрна система освіти випускає до 50 тисяч щорічно. Тому завдання міністра дуже жорстке. Сьогодні преференції матиме той товаровиробник, який співпрацює з вітчизняною наукою, який співпрацює з вітчизняною аграрною освітою і який дає можливість студенту аграрного вузу пройти практику, а викладачеві пройти стажування на базі передових господарств. Тобто вам потрібно підтягувати і студента, і викладача? І викладача, безперечно. І я вважаю, я думаю, що погодяться наші слухачі з тим, що сьогодні без модернізації викладача говорити про підготовку високого рівня фахівця, світового рівня, це вже практично неможливо.
І ми маємо надзвичайно гарні приклади, коли великі агрокомпанії, агрохолдинги мають власне свої школи, агрошколи, механікошколи. Вони оголошують конкурс для викладачів, вони оголошують конкурс для наших студентів, беруть участь наші представники аграрної освіти у цьому конкурсі. І практично 9 місяців вони мають змогу оволодювати новими технологіями, новою технікою, працювати. Тобто там вони йдуть уже кваліфікаційна підготовка? Абсолютно. Уже йде кваліфікаційна підготовка. Мало того, ще зберігається серйозний соціальний пакет. Тобто ці люди отримують або стипендії, або заробітну плату. Вони потім беруть участь уже в конкурсі на працевлаштування. Більшість з них залишається працювати саме у цих фірмах. І для нас це перспектива, тому що, в принципі, зупинитись на підготовку агронома, ветеринара чи технолога тільки в аудиторних можливостях це нереально. Тому такі бази практики стажування і виробництва на великих товаровиробничих таких підприємствах ми бачимо як перспективу реалізації. Ви заключаєте договори з такими підприємствами, які можуть підготувати такого кваліфікованого вже спеціаліста? Перш за все йде безпосередня договірна робота між вищими навчальними закладами і цими фірмами. І наша установа, як державна установа Міністерства аграрної політики, має угоди безпосередньо з цими агрохолдингами. Наприклад. Тобто ви контролюєте? Ми моніторимо ситуацію, ми розробляємо всю дидактичну базу, в тому числі для агрохолдингів. Ми вивчаємо їхні передові технології, описуємо їх для того, щоб вони могли впроваджуватися в тих навчальних закладах, які ще, можливо, не мають дотику до співробітництва саме з цією фірмою. Ми, для прикладу, приведу такий момент, дуже цікавий, я вважаю, що з агрохолдингом «Мрія» ми розробили спільний портал для працевлаштування випускників вищих аграрних навчальних закладів. Тобто ваші студенти не залишаються без роботи. Це на сьогодні досить проблемне питання. На сьогодні ми вже маємо майже 90% резюме тих, хто буде випускатися у 2014 році. Кожен товаровиробник може зайти в цей портал і побачити, кого ми випускаємо, який рівень його кваліфікації, де він брав участь, які там наукові роботи він здійснював, де він практикувався. Так само студенти можуть через цей портал ознайомитися із потребами цих холдингів. Проблема в розбалансованості ринку праці і не тільки в аграрній сфері. На превеликий жаль, ми дуже часто готуємо фахівців в той час, коли такого самого рівня фахівці стоять на обліку у центрах зайнятості. І це не є нормально. Виникає питання, якого рівня має бути фахівець. Немає узгодженої роботи саме в цьому напрямку? Абсолютно, абсолютно. Немає, на превеликий жаль, ми трохи підзабули про систему моніторингу потреби робочої сили. Якість робочої сили, кількість робочої сили з урахуванням особливостей регіонів. Ну, це все те, що зараз напрацьовується між Міністерством аграрної політики і продовольства і Міністерством соціальної політики. І ми думаємо, що ми до кінця року вже вийдемо із такими цікавими пропозиціями. Загалом, якщо аналізувати ту роботу, яка сьогодні розпочата в аграрному секторі, так ставки робляться саме на замкнений цикл, тобто від з поля до столу. І хотілося б зрозуміти, наскільки готові сьогодні ті випускники, які закінчують аграрні виші, і бути саме таким, ну, можна б сказати, бачити перспективу в різних напрямках розвитку того чи іншого господарства. Я можу сказати з позитивом і з надією на те, що це буде і далі розповсюджуватись. У нас саме в такому напрямку будується весь навчальний процес у таких потужних університетах, як Луганський національний аграрний університет, де студентство з поля весь процес своїми руками, аж до реалізації своєї продукції, оскільки цей університет має навіть мережу магазинів своїх власних у Луганську. Така сама система дуже сильно опрацьована і продовжує працювати у Білоцерківському національному аграрному університеті, у Львівському національному аграрному університеті. Створений зараз нова форма такого об'єднання, як Подільський науковий навчально-виробничий консорціум на базі Вінницького національного аграрного університету. До складу консорціуму ввійшли і університет, і коледжі та технікуми, і дослідні господарства Національної академії аграрних наук, і виробники. І коли всі ці цикли пройде студент, який отримав теорію, наприклад, 30% навчального плану, це теоретичні засади виробництва, а потім він своїми руками пройшов весь цей цикл, як ви кажете, від поля до столу, і ми тоді можемо з впевненістю сказати, що це діти конкурентно здатні, що це ті випускники, ті фахівці, які матимуть перспективу працевлаштування і модернізації, в принципі, всього сектору, не тільки навчального процесу. Якщо говорити про соціальний зріз, хто ваші студенти на сьогодні? Чи престижно є аграрна освіта? Безперечно, спокон віку так велося, що в аграрних навчальних закладах навчалися 70% – це діти села.
І ми дуже горді цим, тому що, в принципі, сьогодні зберегти українське село і дати йому новий поштовх, новий розвиток має все-таки молодь, якої, на жаль, все менше і менше сьогодні в селах. Тому оце цільові направлення або збереження квоти направлень для сільської молоді на навчання у вузі ми дуже детально якби опрацьовуємо, причому з кінця навчального року вже до початку наступного навчального року. Чому ми це робимо? Сьогодні ми маємо майже 46 тисяч фермерів. Фермерські групи, тобто де навчаються діти фермерів. Це для нас дуже актуально і дуже важливо. Продовження династії. Оскільки це є продовження династії, як ви знаєте, європейський досвід, то там фермерська родина, це родина, яка вже декілька століть зберігає форму виробництва, напрацьовує, має якісь позитивні зрушення. На превеликий жаль, до останнього року у нас якби це питання було так завуальоване. Окрім Сумського національного аграрного університету, таких фермерських груп, на жаль, у нас не було. Зараз ми спільно з асоціацією фермерів та приватних землевласників дуже серйозно працюємо над розробкою цього навчального плану. Надзвичайно важливо зробити відповідальними сільських голів за навчання дітей. Адже постановою Кабінету міністрів передбачено, що перша людина, до кого має прийти випускник сільської школи – це сільський голова. І він має йому намалювати, яка перспектива розвитку цієї громади. Вчора міністр був у Фурсах Київської області з потужним сільським головою. Микола Іванович Фурсенко очолює Всеукраїнську асоціацію сільських і селищних рад. І ви знаєте, я з такою впевненістю скажу, що якби таких голів було хоча б відсотків 60 або 70, ми можемо сказати, що буде збережена молодь в селі, буде мати розвиток сільська територія, матиме самодостатню сільську громаду. І ми вважаємо, що все це має зробити саме молодь. Ну, ви навели найкращий приклад, адже саме в цьому селі такий могутній і об'єднання селян працює, вони дійсно там такий колектив організувався. Але є села, які сьогодні зникають. На жаль, це така тенденція в Україні з'являється, що починають села зникати. Які стимули є, мають ваші студенти або випускники, йдучи в село? От що стимулює? Можливо, там перспектива отримання житла, інші які стимули сьогодні можуть мати випускники вищої вигарні? Я думаю, що вже всім відомо про те, що в зв'язку з набуттям чинності закону про зайнятість нової його редакції, досить багато важелів державного регулювання збереження робочих місць на селі застосовується сьогодні державою. Це і дотація роботодавцям на створення нового робочого місця. Якщо він бере нашого випускника, то йому датує держава витрати на заробітну плату, на оплату податків і соціального страхування. Сьогодні досить багато робиться у плані зупинки деградації сільської території. Але наші вищі навчальні заклади взяли на себе, я вважаю, унікальну місію. За дорученням міністра ще 2 роки тому всі вищі навчальні заклади у себе створили такі відокремлені структурні підрозділи, які називаються регіональні центри сільського розвитку у всіх областях. Деякі з них обслуговують навіть декілька областей, тому що там не в кожній області є аграрний університет. Тобто так вже от, на рівні навчального закладу організовуються напрямки територіальні? Територіальні. Через ці регіональні центри проводиться короткотермінове навчання, тренінги, як сільських голів, так і сільських підприємців. Окрім цього, що надзвичайно важливо, більше 12 тисяч наших студентів закріплені вченими радами університетів за сільськими громадами. В чому суть цієї роботи? Тобто йде розвиток території вже на рівні навчання? Причому з подачі самого молодого майбутнього аграрного фахівця. Студент приїжджає в сільську раду, знайомиться з історією, з соціально-економічним розвитком, з програмою розвитку і пише свою курсову роботу, в якій він аналізує проблеми і пропонує варіанти виведення із депресивного стану, якщо це депресивна територія. Принцип змагальності застосовуєте в цьому випадку? Безперечно. Кожна область має свого старосту, який управляє всіма студентами, скажімо так, які працюють на теренах цих сільських громад. І там, де є зацікавленість сільського голови у такій тісній співпраці, там, безперечно, є позитивні результати. Ми думаємо, що це не тільки акцентує увагу молоді на проблемам села, а це дасть змогу молоді відчути себе лідером цієї громади. Адже він може запропонувати якийсь оригінальний бізнес-план розвитку громади, а не просту програму соціально-економічного розвитку села такого-то, яку банально на сесії сільської ради затверджують наші депутати. Мало того,
Ми проаналізували, зробили такий кваліфікаційний моніторинг складу сільських голів. І, наприклад, по Львівській області майже 90% сільських голів – це випускники аграрних вишів. Про що йдеться? Йдеться про те, що соціальна місія аграрної освіти далеко вийшла просто за освітянську місію. Це місія, яка покладена на нашу галузь в збереженні такого ментального для України помешкання сільського. Це те питання, над яким дебатується в країні дуже багато, про яке говорить світ, розроблена спільна аграрна політика Євросоюзу для збереження сільської території. І ми вважаємо, що ми не можемо піти по тому шляху, по якому пішли інші країни. Спочатку знищити село, а потім датувати його відродження. Ми маємо сьогодні ті людські ресурси, які при правильному плануванні і при правильному управлінні зможуть зупинити деградацію села і наповнити її новою якоюсь новим баченням, новим розвитком. І цими людьми є безперечно молоді фахівці, випускники наших аграрних вишів. Дякую вам за участь у нашій програмі. Дійсно приємно було сьогодні почути, що вже незабаром ми, напевно, не будемо говорити про проблеми села, а здебільше будемо говорити про перспективи розвитку сільських територій. Сподіваємось. Ірина Синявська, директор науково-методичного центру інформаційно-аналітичного забезпечення діяльності вищих навчальних закладів Агросвіта, була гостем нашої студії. Дякую вам за те, що завітали до нас. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі. До побачення.